З 2015 року вже розроблена, прийнята нова, нові цілі сталого розвитку. Сьогодні є 17 цих цілей сталого розвитку. 193 держави-члени ООН прийняли ці цілі 25 вересня 2015 року в Нью-Йорку. Що ж це за цілі і чи можуть ці цілі стати якби, основою для нашої регіональної програми чи розробки проєктів і програм для Хмельниччини? Ціль перша – це побороти бідність у цьому світі та всіх її проявах. Якщо брати, що таке бідність, як вона визначається, це витрати менше, ніж 1,9 долара на день. Це показник бідності, який використовується Світовим банком. Якщо порахувати в гривнях, це десь орієнтовно на день 1,9 долара, це десь приблизно 1400-1500 гривень. Це мінімальний заробіток, який має бути. Побороти друга ціль, побороти голод, покращити доступність та якість харчування, а також стимулювати стале сільське господарство. До 2030 року кожна людина на планеті повинна мати доступ до безпечної поживної їжі в достатніх її кількостях для забезпечення своїх потреб. Друга ціль. Третя ціль – забезпечити підтримку здоров'я та поширення здорового способу життя для всіх людей, незалежно від віку. Підтримка здоров'я – це цей напрямок, який так само реалізується нашим проєктом, на який ми надаємо фінансування для реалізації різних проєктів. Цей напрямок, як на мене, є дуже актуальний. Ціль 4. Забезпечення всеохоплюючого та справедливого доступу до якісної освіти та поширювати можливості для навчання протягом всього життя. Це до 2030 року ставиться така задача. Всі діти планети повинні отримати повну, безкоштовну та якісну початкову і середню освіту. І чоловіки і жінки повинні мати можливість отримати доступ до якісно вищої освіти. Ціль 5. Досягнути гендерної рівності та посилити права жінок та дівчат. Світова спільнота має позбутися будь-яких прикладів дискримінації жінок та дівчат, а також використовувати будь-які форми, виконати будь-які форми жорстокого поводження з жінками, включаючи торгівлю та будь-які прояви форми експлуатації. Ціль номер 6. Забезпечити доступність води та водоочищення, а також стале управління водними ресурсами. Нас на Хмельниччині, як на мене, це дуже актуальна проблема, тому що їздячи по громадам, спілкуючись з людьми, майже 50%, коли спілкуємося з людьми, виникає проблема доступу до якісної води. Зараз є, що висихають колодязі, вода зменшується і дуже багатьох погодяться проблема. Так само по даному напрямку проєкт, який реалізується нашим проєктом, ми їх підтримуємо і реалізуємо. Загалом, якщо говорити про наш проєкт, він працює до вересня 2017 року. Сподіваємося дуже, що буде четверта фаза. Якщо говорити про актуалізацію, потім подальшу підтримку стратегії Хмельницької області, то сподіваємося, що буде четверта фаза і зможемо так само їх підтримати і разом з вами впроваджувати проєкти, які визначимо спільно. Ціль номер 7. Це забезпечити доступ до нових, надійних, стійких і сучасних джерел енергії для всіх. Це частка відновлюваних джерел енергії має суттєво зрости, а темпи покращення енергоефективності мають подвоїтись до 2030 року. Ціль номер 8. Стимулювати стале та всеохоплююче економічне зростання, повну та продуктивну зайнятість і гідні умови праці. По даному напрямку, наприклад, нашим проєктом проваджуються кооперативи. Підтримуємо сільськогосподарські обслуговуючі кооперативи. На сьогоднішній день у нас 4 кооперативи ми підтримали, 2 в Городоцькому, 2 в Красилівському районі. Надаємо їм фінансову підтримку, ну і вони розвиваються. Вже попроваджували в Городоцькому районі, зараз третій проєкт буде проваджувати кооператив. І інші кооперативи по 2 проєкти впроваджували вже в життя. Ціль номер 9. Збудувати стійку інфраструктуру, поширювати всеохоплюючу та сталу індустріалізацію та пришвидшити інновації. Ціль номер 10. Зменшити нерівність всередині країн та між ними. Ціль номер 11. Зробити міста та інше поселення зручними, безпечними, стійкими та екологічно дружніми. Так само наш проєкт надає підтримку розумним містам, впровадження програм по підтримці міст. Але в нас поділена так Україна, що 12 областей надається підтримка кооперативам, 12 областей надається підтримка містам. Хмельницька область вибрала кооперативи і впроваджуємо кооператив. Ціль номер 12. Забезпечити стали практики споживання та виробництва. Ціль номер 13. Вжити негайних дій для боротьби зі зміною клімату та її наслідками.
Ціль номер 14 – зберегти та стало використовувати ресурси океанів, морів, морських екосистем задля їх сталого розвитку. Ціль номер 15 – зберегти, відновити та сприяти сталому використанню наземних екосистем, сталому управлінню лісами, боротьби з опустелюванням, зупинити деградацію земель, забезпечити їх відновлення, а також зупинити втрату біорізноманіття. Це 15 цілей і ще дві. Ціль номер 16 – сприяти побудові миролюбного і відкритого суспільства в інтересах сталого розвитку. І ціль номер 17 – посилити можливості для досягнення сталого розвитку та активізувати міжнародну співпрацю в даному напрямку. Це 17 цілей, які були прийняті і вважаються цілями сталого розвитку.